9-місячний навчальний марафон нарешті закінчився і настали довгоочікувані літні канікули. Як організувати максимально корисний літній відпочинок, а також що потрібно робити для корисного дозвілля та розумового розвитку дитини, дивіться далі у «Маминій школі». Також ми розкажемо, чи будуть дійсно 3-місячними літні канікули у школярів. Дивіться далі, буде цікаво. Тернопільська дітвора з головою поринула в літо. Головне завдання для малечі – прекрасно відпочити і набратися нових сил та позитивних емоцій. Адже літні канікули – це 3 чудових місяці, які можна провести як заманеться. Можна щодня зустрічатися з друзями, читати цікаві книжки, слухати улюблену музику, подорожувати. Також можна поїхати до бабусі з дідусем і познайомитися з дітьми, які живуть в їхньому селі. Літні канікули дозволяють спати до обіду, а потім ганяти м'яч у дворі або шити лялькам одяг. А ще можна кожен день їсти морозиво. Літні канікули – це купання у ставку та в річці. А якщо пощастить, то і в морі. Я скоро поїду в Єгипет. Так. Буду відпочивати там. А чому саме в Єгипет? Бо там дуже цікаво. У мене буде там і екскурсія. А до Єгипту що робила? Розкажи от детальніше. Чи чекала ти тих літніх канікул? Що вони для тебе означають? Хочеться до школи чи ні? Ну, якби хочеться до школи, але не дуже. Але я гуляла з друзями на дворі перед літніми канікулами. Це ж цілих 3 місяці. Що треба за них встигнути ще зробити? Треба встигнути зробити домашні, яких тобі задали в школі. А багато задали? Ні. А от канікули твоєї мрії, які вони мають бути насправді такі, класні? Я хочу купити собі гіроскутер. Що це таке, розкажи, і навіщо? Гіроскутер – це така штучка, якщо ти нажимаєш ногами вперед, то воно тобі їде вперед. А коли ти нажимаєш назад, воно їде назад. Тобто за ці літні канікули ти плануєш його придбати? Так. А розкажи, як проводять твої друзі канікули? Вони гуляють зі мною, приходять до мене, ми гуляємо в парку. Що найбільше любите робити? Гуляти. Вікторія, як ти проводиш літні канікули? Я з сім'єю їжджу в ліс, роблю пікніки, деколи їжджу на море, відпочиваю. Мені дуже подобається відпочивати в селі. А от чим тобі подобається відпочивати в селі? Там в мене багато друзів, свіже повітря, можна ходити на природу, в ліс, розпалювати багаття і з дітьми кругом багаття ходити. А чим відрізняється відпочинок в селі і відпочинок дітей в місті? В селі діти дихають свіжим повітрям, можуть купатися в річці, на озері. А в місті діти також відпочивають, але повітря трішки забруднюється через автомобільні транспорти, тому що виходять вихлопні гази. А що ти ще плануєш зробити до кінця цих літніх канікул? До кінця цих літніх канікул я планую поїхати своєю сім'єю в Карпати. Що там буде? Ти вже там була? Ще ні, але думаю, мені буде там дуже цікаво. Що чула про Карпати? Чим там можна зайняти? Взимку там можна кататися на лижах, а влітку можна просто відпочивати. Що б ти побажала іншим діткам щодо літніх канікул? Я побажала їм, щоб вони провели дуже гарно, весело, наситилися розуму і сили до 1 вересня. За школою скучилась чи ще ні? Ще ні. Ангеліна, розкажи мені, як ти проводиш свої літні канікули? Я завжди гуляю з друзями за домом. А що б ти мріяла зробити в цей час? Кудись поїхати? От що б хотіла? Я хотіла кудись поїхати. А куди? На море. Ми якраз будемо їхати. А куди саме? В Одесу.
А минулі роки їздила вже? Їздила. І що там на морі відбувається? Розкажи детальніше. Там були на воді такі надувашки, і там, де можна з'їжджати в воду. А куди б ти ще хотіла поїхати? Не маєш бабусів, дідусів? Дідуся я не маю вже, він вже помер. А до бабусі їздиш, так? Да. А що в селі? От розкажи, весело там? Да, дуже. Там моя сестра. Так, що ви там робите? Що ти там бачиш? Я там з нею гуляю, де і нам дозволяють самим іти з сестрою в магазин. Ліза, розкажи, як ти проводиш свої літні канікули? Гуляю з друзями в селі своєму, вигулюю собак. А яке село? Сміківці. А розкажи про нього, що там цікаво? Ну, там є озеро, поле, собаків багато, стадіон є, на якому можна пограти, покачатися і можна покататися на качелях. Ти, бачу, займаєшся спортом, так? Так. А яким? Танцями і буду ходити на плавання. А що б ти за цей час до кінця літніх канікул хотіла б встигнути ще зробити? Кудись, можливо, поїхати? Чи от... Я хотіла ще статом поїхати на море, в Єгипет. Тобто ви поїдете все ж таки? Може. А чому саме Єгипет? Ну, тому що там дуже тепло і море класне, і там рибок багато. Що б ти хотіла побажати іншим дітям під час літніх канікул? Щоб вони мали багато радості і всі їхні мрії збувалися. Завдання батьків – розпланувати канікулярний час так, щоб дитина перебувала у повній безпеці, зміцнила імунітет, не забула про позакласне читання і до того ж залишалася задоволеною. Ми інколи надаємо відпочинку таку спрямовану мету. Тобто дитина повинна щось під час відпочинку обов'язково робити там десь. Знаєте, в тих людей, які займаються багато педагогікою, в них є такий вислів один, що є таке поняття «нічого не ділення» російською мовою. Це теж нормальний відпочинок, розумієте? І людина, і дитина інколи хочуть просто нічого не поробити, просто побайдикувати. Звичайно, 2 місяці байдикувати не будеш, але в певний період от такі нюанси, які пов'язані із заглибленням в свою сутність, з поглядом на небо, він має місце. І тому так само поряд з тим, що діти поїдуть на море, поїдуть в гори, десь в село до бабусі, до дідуся, це гарно, нормально, а разом з тим інколи дитина хоче просто побродити, просто побути сама або з друзями, просто так. Є такий вислів в Закарпатті. Чому? Бо так. Батьківський вислів «Нехай відпочине після важкого навчального року» робить дитині ведмежу послугу і призводить до того, що дитина переважно проводить увесь день у телевізорі чи гаджетах, спілкується з сумнівними друзями поза наглядом дорослих. Якщо дитина протягом літнього періоду час від часу буде зустрічатися з тим, що вона вчила в школі, то це непогано. Але разом з тим і змушувати дитину от обов'язково заглянь в математику, та далі це теж, мені здається, є недоречним. Це має бути на підсвідомості. Тобто дитина відпочиває, чи там на морі знаходиться, чи будь-де. І для неї попалися на очі певні речі, які пов'язані з навчальним матеріалом. І вона тут же в нього зануриться. Зараз не проблема, тому що дитина тільки щось побачила, почула, яке пов'язане там з хімією, з фізикою, тут зайшла в інтернет, прогуглила і може собі знайти відповідь. Тобто таке мимовільне повернення до навчального матеріалу, воно обов'язково повинно бути. Ну і знову ж так скажемо, все-таки відпочинок дітей, він є відпочинком дітей. І оті переліки книг, які ми даємо у великій кількості, вони повинні знову ж так само бути. Але знову ж, ми маємо роз'яснити і пояснити дітям, що є поняття такого читання книг, яке приносить задоволення, а не через силу. Це має так само формуватися і від батьків має йти так само, і від школи. Тобто всі речі, які пов'язані з канікулами і з тим, чи повинні діти згадувати навчальний матеріал, вони повинні проходити через душу дитини і через бажання підсилювати смак до життя, знову ж як кажуть японці. Для того, щоб дитина з користю для власного здоров'я провела літо, їй треба запропонувати веселу та цікаву альтернативу вулиці та телевізору. Саме для цього щороку організовують багато міських літніх таборів. Не всі можуть поїхати з міста, тому табори є при бібліотеках, центрах еколого-натуралістичного та технічного виховання та церквах. Переважно вони безкоштовні, не передбачають витрат на проживання та харчування дитини, проте гарантують цікаві і різноманітні заняття. У Тернополі є великий вибір платних та безкоштовних. Обирати батькам. Останнім часом дивлюся, що
в Тернополі і в інших містах набувають популярності табори, але предметні табори, тобто не просто табори відпочинку, як колись зобов'язували нас відпочивати, щоб діти відпочивали на асфальті. А тут якраз табори з вивченням іноземних мов, табори з пізнанням якихось таких патріотичних початків. Вони, мені здається, що мають певну силу. От ми вже, наприклад, на наступний рік подумаємо, як зробити в червні якраз такий табір для дітей, чи з вивчення іноземної мови, чи з вивчення математики, там, чи історії, щоб діти могли і відпочити, і трошки попрацювати. Це, мені здається, нормальна практика. Просто, напевно, потрібно ще юридично закріпити ось таке. Воно, в принципі, є закріплено вже правило про те, що ми можемо проводити такі табори. Але це мало би бути добре. Для дітей після 9 років є багато таборів у горах, на морі чи просто у природному середовищі. Залежить від того, що любить ваша дитина. Можна обрати табір з певною тематикою. Деякі передбачають проживання у дуже комфортних умовах, інші – у наметах. Тут різниця не лише у ціні, а й у тому, наскільки ваша дитина готова до проживання в умовах, наближених до екстремальних. Більшість учнів увесь рік мріяли зайнятися якимись справами, але відкладали їх на потім через брак часу. І це потім настало саме зараз, коли завершився навчальний рік. Оленка, розкажи, як ти проводиш свої літні канікули? Провожу їх в бабусі, може поїдемо в Київ, поїдемо на море, а може в Карпати. А в бабусі що там цікавого є? Там свіже повітря, ми з подружками катаємося на велосипедах, можемо, нам деколи дозволяють їхати в Шушківці. Що цікавого взагалі є в селі, того, що нема місць? В селі більше можливості, можна гуляти на дорогах, по суниці ходити, в ліс, по гриби, ну і також багато іншого. А в Києві, от що ти збираєшся там побачити? Я хочу побачити нове місто, що, як живуть інші люди, хто як. Кому і як подобається їхнє місце. А на морі, от чим тобі подобається відпочинок на морі? Що там є? На морі можна оздоровлюватись різними способами. Якими саме? Ну, деякі люди думають, що це занадто боляче. Можна ходити на масажі, брати медузи. Дихати повітрям, так? Так. Яна, розкажи, як ти проводиш свої літні канікули? Ну, ці літні канікули я ніде не буду їздити, бо в мене скоро буде братик. І того я проводжу ці літні канікули в Тернополі, а також буду їздити по своїх селах і десь недалеко на море. А розкажи детальніше, по своїх селах, які села, де вони і що там цікавого є? Ну, там в мене село під Гайці, то в них там дуже весело, бо там є дуже багато дерев, по них можна лазити. Ще там є, там построїла недавно нову площадку. А на море куди поїдеш? Я ще не знаю, чи я точно поїду. Бо чекаєте братика? Так. А от минулими роками чим тобі саме більше запам'яталось? Яке літо? Ну, мені запам'яталось минуле літо. Ми їхали на море в Україні, там в Херсоні Лазурне. То там було дуже весело, бо я там дуже багато друзів знайшла. І ми були в дельфінарії, і там було дуже добре. А ще ми там бачили дельфіна дикого в морі. В Лазурному, так? Да. Чи правда, що там в Лазурному вода така дійсно голуба, як розповідає? Ну, так, там чисто, але деколи буває дуже багато медуз. Що б ти хотіла побажати іншим дітям, як провести літні канікули і що від них отримати? Я б хотіла побажати іншим дітям дуже веселих канікул, щоб вони, щоб їм було весело і вони могли насолоджуватись цими канікулами. Аліна, а як ти проводиш літні канікули? Ну, я зараз, на жаль, нікуди не можу поїхати за кордон, але, можливо, я ще поїду в кінці літа на море. А хіба, щоб класно провести літні канікули, обов'язково їхати за кордон? Ні, але, в принципі, можна проводити літні канікули в Україні, можна проводити саме в Тернополі.
ну, літо, я вважаю, є для того, щоб відпочивати, набиратися сил і прийти з новими знаннями до школи. Але якщо ти забудеш усі матеріали, які ти вивчив за всі ці роки, коли ти навчаєшся, я вважаю, що не потрібно так робити, потрібно ще вчитися. Що б ти побажала іншим дітям? Я б їм побажала дуже класно провести літні канікули, особливо там, наприклад, поїхати десь на море, відпочити, щоб вже мати енергію на навчальний рік. Ганнуся, розкажи, як ти проводиш літні канікули? Добре. Ну, що ти робиш? Що я робиш? Зараз ходив в п'яту школу в літній табір. Що там відбувається? Ми там вчимо англійську мову. Угу. Це називається табір Grove Camp. А що ще ти робила от протягом літніх канікул? Десь їздила, кудись ходила, з кимось подружилася? Ну, ми зазвичай ходили на прогулянку. Угу. А що ще плануєш зробити? Ми плануємо піти поставити палатки біля Дністра. І що там робитимете? Це буде такий відпочинок на природі? Ага. Чим займатиметесь? Буде сплавлятися, як минулого року. Ми минулого року так сплавлялися, а цього року ми поїдемо з друзями. Ну, я вже забула куди, але кудись поїдемо. Це ти з друзями чи з батьками? Ну, з батьками і з друзями. Ага. А що ще там робитимете? Палатки, сплав. Це, мабуть, дуже круто. Так. Що б ти хотіла іншим дітям побажати? Щастя і радості. Якщо ваша дитина дуже самостійна, трилітні місяці можна з користю використати для того, щоб навідатись до родичів, до яких давно не їздили. Неважливо, близьких чи далеких, вони будуть дуже раді бачити дітей. Вийти на ранкову пробіжку, підібрати енергійний плейлист, одягнути улюблений спортивний одяг та взуття і вперед. Ранковими пробіжками займається багато людей, особливо влітку. Тому це також шанс знайти нових знайомих за інтересами. Записатись на танці. Зараз досить багато різноманітних секцій, які охоплюють величезний спектр танцювальних стилів та напрямків. Вибирайте на свій смак. Час для творчості. Чому б не почати малювати? Навколо стільки чудових пейзажів. Малювання фарбами – це також чудовий спосіб показати свої емоції. Ну, я дуже люблю малювати, і воно дуже творче і гарне. А чому вирішила саме на малювання ходити, а не на танці чи на щось інше? Ну, я вже ходжу на танці і на малювання, і мені дуже подобається це. А який в тебе найулюбленіший малюнок? Ну, не знаю, в мене є багато улюблених малюнків, але я думаю, ми коли малювали масляними фарбами. Розвиває уяву, розвиває фантазію творчу. Взагалі це дуже цікаво. А що найбільше тобі подобається малювати? Ну, напевно, мені подобається малювати найбільше натюрморти, особливо, коли ми це робимо масляними фарбами. Бо виходять картини як справжнього художника. Чим відрізняються масляні фарби від звичайних? Ну, напевно, тим, що вони набагато довше сохнуть і вони вже більш професійні. Я бачу себе вчителем, ну, так само буду вчити дітей малювати. Також так, як твоя викладачка, так? Так. А подобається тобі взагалі малювати? Так. Чому обрала саме цей мистецтво? Бо тому що я ще ходжу на танці, але на танцях треба багато терпіння, ну, як сісти на шпагат або ще щось, а на малюванні можна розслабитися, малювати, там, що заходиш, натюрморти можна малювати, і це розслабляє. Канікули – це час спробувати щось нове. Наприклад, більярд, боулінг, теніс. Почати вивчати нову для вас мову – іспанську чи італійську, або придумати новий кулінарний рецепт. Творіть! Проводьте більше часу на свіжому повітрі. Спілкуйтеся з різними цікавими людьми. Незабутніх вам канікул! У навчальному процесі можливі зміни. Фахівці рекомендують розділити його на 5-6 триместрів, визначивши в кожному з них періоди відпочинку для учнів. Перший триместр, тобто осінні канікули, передбачає відпочинок для учнів з 2 до 8 жовтня. Другий етап – восени з 17 до 23 листопада.
У третьому триместрі школярі відпочиватимуть з 27 грудня до 8 січня, а також з 21 до 27 лютого. Весняні канікули передбачені у п'ятому триместрі і триватимуть з 10 до 16 квітня. Влітку канікули передбачені з 1 червня до 31 серпня. Наразі це лише попередній календар учнівських канікул, який пропонують експерти в галузі освіти. Фахівці впевнені, що така організація навчального процесу допоможе правильно розподілити навантаження на школярів. У такі нововведення в Тернопільському міському управлінні освіти і науки наразі не вірять. Я впевнена, що ще з початку навчального року, 17-18, ці зміни не будуть втілені в життя. Чому? Будь-які нововведення треба обговорювати. І я переконана, що стосується канікул, зміни потрібні. 3 місяці літніх канікул – це забагато для дітей. Наше Міністерство освіти десь, напевно, переймає досвід з європейських країн. Учні старших класів та керівництво школи, у якій побувала наша знімальна група, від можливих нововведень не в захваті, кажуть, такі зміни наразі не на часі. На даний час ось ця тема про канікули є надуманою. Ми маємо ще поки що отримати світ взагалі розмов і розборок, пов'язаних безпосередньо з канікулами. Зараз є набагато важливіші питання. Звичайно, їх назвати реформою знову ж не можна, тому що практично ми не маємо такого повного і глобального вигляду цієї реформи, про яку говорять, а маємо окремі розмови, окремі вкраплення і окремі думки міністра освіти, які всі чомусь вважають, що це є аксіомою. Мені здається, що літо воно якесь більше таке канікульне, і хотілося, щоб було все-таки 3 місяці канікул, а більш таку погоду, в яку не можна гуляти, займатися спортом, чи десь відпочивати, і ми вчилися, як було і раніше, ну, на мою думку. Я вважаю, що це добрі зміни, тому що після кожних 5-6 тижнів ти завжди хочеш віддихнути, хоча б трошки від того навчання. Я вважаю, що треба залишити все те, як є, щоб було 3 місяці літніх канікул, тому що так є більше часу зробити щось нове, кудись поїхати, тому що не завжди можна в ті 2 місяці вкласти повністю свої плани на літо. Тому що все-таки за ті канікули, які планують зробити маленькі протягом навчального року, не так є багато часу, чи кудись поїздити, чи нове щось вивчити, а так, якщо 3 місяці – це достатній час, щоб спробувати для себе щось нове. Як розпочнеться новий навчальний рік та чи погодять запропоновані фахівцями зміни в учбовому процесі, дізнаємось вже 1 вересня.